Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Адміністрація Джо Байдена готує план відправки системи протиповітряної та протиракетної оборони «Петріот» в Україну. За словами двох чиновників зі Сполучених Штатів Америки та високопоставленого чиновника адміністрації президента, про це можуть оголосити вже наступного тижня. Якщо це дійсно станеться, ЗРК «Петріот» стане найпотужнішою системою протиповітряної та протиракетної оборони, яка була надіслана в Україну. План Пентагону ще має бути схвалений міністром оборони Ллойдом Остіном, перш ніж він буде відправлений на підпис президенту Джо Байдену. Троє чиновників повідомили, що зараз документ очікує на схвалення. Наразі невідома кількість ракетних установок, які планують передати Україні. Але типова батарея ЗРК «Петріот» включає в себе радар, який виявляє та супроводжує цілі. Мобільний генератор, командний пункт та до 8 пускових установок, кожна з яких містить 4 готові до стрільби ракети. Україна отримала від Франції 6 причіпних саморухомих гаубиць калібру 155 мм. Зазначається, що загалом Франція передала Україні велику кількість матеріалів та обладнання. Зокрема, Україна отримала такі системи озброєння різного призначення – 6 гаубиць калібру 155 мм. 18 самохідних артилерійських установок «Цезар», 2 високоточні реактивні системи залпового вогню і 2 зенітні системи «Кротал». Французька гаубиця здатна самостійно пересуватися зі швидкістю 8 км на годину та має напівавтоматичне заряджання. Гаубиця має дальність пострілу у 24 км звичайними снарядами та 30 км активно-реактивними боєприпасами. Заявлено, що гаубиця має скорострільність у 6 пострілів за хвилину. Сенат Італії підтвердив рішення уряду про постачання озброєння Україні у 2023 році. Перед парламентом виступив міністр оборони Італії. Він підкреслив, що постачання зброї для Збройних сил України може припинитися тільки після початку мирних перемовин, які будуть вигідні Україні. Відповідно до документа, у 2023 році Італія постачатиме Україні озброєння з погодженням із союзниками по НАТО та Євросоюзу. Суть рішення полягає в тому, що пакети військової допомоги Україні впродовж 2023 року направлятимуться без узгодження з парламентом. Попередній уряд Італії схвалив 5 пакетів військової допомоги Україні. Словаччина розглядає можливість передати Україні винищувачі МіГ-29. Процес приготування передачі літаків може розпочатися найближчим часом. Про це розповів міністр закордонних справ Словаччини. Як він сказав, ми ще не передали вам МіГ-29, але готові це зробити. Ми говоримо з нашими партнерами у НАТО про те, як це зробити. Інформація про ймовірну передачу Словаччиною винищувачів в Україні з'явилася влітку. Тоді міністр оборони країни Ярослав Надь повідомив, що передача Україні літаків не може вирішуватися тільки Словаччиною, а потребує погодження з партнерами. Також йшлося про те, що Братислава має отримати техніку на заміну. Паралельно Словаччина виводить свої МіГ-29 з експлуатації. Парк словацьких МіГ-29 – це 11 машин. Німеччина передала Україні додаткові ракети до ЗРК «Ірісте», броньовані машини, артилерійські снаряди та швидкі. На сайті Бундестагу оновили список переданої Україні допомоги. Цей перелік Німеччина оновлює щотижня. Терміни та способи передачі озброєння та обладнання не уточнюються з міркувань безпеки. В оновленому списку ракети для зенітно-ракетних комплексів «Ірісте СЛМ», 2 одиниці броньованих ремонтно-евакуаційних машин, 30 тисяч снарядів до 40-мм гранатометів, 5 тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм, 4 машини швидкої допомоги та 18 вантажівок 8×8 зі спеціальною системою завантаження. Швеція надасть 9-й пакет допомоги для Збройних сил України, який на 50% більший, ніж 8-й пакет. Про це повідомив міністр оборони Швеції. За його словами, допомога Україні є пріоритетом для Швеції, вона буде підтримувати Україну і надалі. В цьому пакеті Швеція надає системи протиповітряної оборони, комплектуючи для іншої системи протиповітряної оборони та зимову амуніцію для українських військових. За словами міністра, Швеція не просто підтримує Україну, а інвестує у загальну безпеку.
Уряд Словаччини погодив черговий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив міністр закордонних справ Словаччини. Як він сказав, ми й далі будемо підтримувати вас практично у вашій боротьбі. Вчора наш уряд схвалив новий пакет оборонної допомоги. Це боєзапас, великі калібри, також для винищувачів, теплі речі, інші спорядження. Про які саме боєприпаси йдеться та в якій кількості, наразі невідомо. Водночас Дмитро Кулеба подякував міністру за підтримку України Словаччиною та згадав передані в кінці листопада 30 БМП. Українська компанія показала оновлену модель розвідувального безпілотника «Шарк», який вже найближчим часом надійде у використання Збройним силам України. Оновлений розвідувальний безпілотник має розмах крил майже 3,5 метра та потужнішу батарею, що дозволить БПЛА перебувати в повітрі до 4 годин. Розробники кажуть, що робота над комплексом від проєкту до першого польоту тривала менше, ніж півроку. «Шарк», серед іншого, має надійний зашифрований зв'язок та камеру з 30-кратним оптичним збільшенням і додатковим цифровим зумом. Технічні характеристики БПЛА «Шарк»: дальність зв'язку 60 км, практична стеля 2000 метрів, злітна маса 10 кг, максимальна швидкість польоту 150 км на годину. Безпілотник злітає за допомогою катапульти, а сідає з парашутом. За останні 30 днів до експлуатації в Збройних силах України допущено 7 зразків БПЛА українського виробництва. 30 вересня за ініціативою Міністерства оборони України уряд ухвалив постанову номер 1097 про внесення змін до порядку постачання озброєння, військової спеціальної техніки та боєприпасів під час особливого періоду введення надзвичайного стану та проведення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. За словами міністра оборони України, це значно спростило процедуру допуску озброєння та військової техніки до експлуатації у Збройних силах. Він зазначив, що зміни вже дали значний ефект в першу чергу у сфері безпілотних літальних апаратів. Волонтери закупили та передали спецпризначенцям вибухотехнікам протимінні чоботи павуки. Спайдербут – це ефективна система індивідуального протимінного захисту. Завдяки унікальному дизайну, параметрам та підбору матеріалів, спайдербут захищають ногу від осколків та амортизують силу вибуху при детонації мін. Їх успішно використовували сапери в країнах Африки, Азії та Південної Америки майже 20 років. Спайдербут вважається прикладом того, як промисловий дизайн та технології можуть служити на благо людства. Українська компанія випустила органічне персикове варення з квітками лаванди, шавлії, а також з м'ятою. Зазначається, що варення з персику – одне з найвишуканіших, і такий смаколик буде особливо до смаку в холодну пору року. Додають, що випустили 4 види такого органічного варення з мінімальним додаванням цукру. Варення органічне персикове шматочками. Варення органічне персикове шматочками з квітками лаванди. Варення органічне персикове шматочками з квітками шавлії. Варення органічне персикове шматочками з м'ятою. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.